Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо робити огляди на нових героїв Імперія Пазлз. Друзі, сьогодні в нас герой жовтого кольора Гвін, називається навик його високоенергетичної полі. Друзі, що я хотів сказати по цьому герою? А що ми будемо говорити? Як нам потрібно поставити лайк під відео, також підписатися на канал. І якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, ладненько, поїхали по цьому герою, розкажу. Так, що я знаю, що я бачу, і це тільки мої висновки. Я не кажу, що я тут спеціаліст в цьому ділі, але є маленька інформація і маленьке бажання розповісти вам. Друзі, ну все, погнали. Коротше, скорість зарядки в нього буде середня. Це вже є не дуже так погано. Це вже дуже навіть, в принципі, добре, бо того, що можна його поставити на оборону в якій частині формування військ. І далі поїхали. Давайте, в нього є 4 пункти в завданні. Перший пункт це який б'є по всіх і наносить 350% урона всім ворогам. Друзі, друге то, що він робить, його другий навик, то не другий навик, а другий пункт, що обходить всіх мініонів і виходить, наносить чисто тільки герою урон, не прислужникам, а потім виходить героям, а сразу через мініонів проходить, сразу по герою. Друзі, далі, третій пункт. Всі вороги отримують 372 одиниці урона від опіків протягом 3 ходів. Друзі, ну то та сама Мар'яна п'ятизіркова, яка підпалює ворогів. Ну і не тільки є Мар'яна, є багато ще героїв, яких наносять таку шкоду. Друзі, і четвертий пункт, це який накладає на ворога дебаф. І цей дебаф на 50% більше дає шкоди від недуг, тобто від опіків та ядів. Що я маю на увазі? До прикладу, ми маємо 372% ожога на опіка, тобто на ворога ми накладаємо. І якщо буде висіти оцей дебаф, який на 50 збільшує відсотків шкоди, то ми отримуємо вже не 372, а отримуємо там вже 700, до прикладу. Да? Тобто, от такий виходить хороший дебаф. Тим більше, що мені сподобалось, що він розкидає цей дебаф по всіх, не по одній целі чи там по двох, а по всіх. Тобто, це якби такий хороший масовик з плюс він б'є, плюс він, давайте скажемо, опіки зразу ворогу робить і накладає, і плюс накладає дебаф на 50% більше шкоди від недуг, тобто приносить. Тобто такий, я би сказав, дуже хороший. Так, друзі, давайте ще я скажу, де його можна ставити. Ні, давайте з талантів почнемо. Таланти обов'язково качаємо на атаку, так що як він масовий, якщо його хорошо зародити за 2 рази, то по факту ми, виходить, його виносимо всю команду. Ну, це, думаю, якщо так хорошо його вкачати на максимальні на фулку, коротше, одним словом. Друзі, оборона в турнірі, я би сказав, хорошо би він буде тут стояти. Потім оборона на війні також буде хорошо стояти. Ну, я би його краще ставив на плече від центру. Це раз. Друге, що я хотів сказати, для титанів я не бачу там його пользи, щоб його хорошо використовувати. Ну, він просто буде титана 350 бити урона, все, більше нічого він такого не наносить. Він ні команді не дає ніяких посилень для більшого урона набиття титана. І також він нічого там такого поганого не робить титану, що буде просто ожог, можна йому накинути і все. Ну, це мої рекомендації, друзі, а ви вже собі самостійно собі подивитися і роздивитися, чи варто його брати на Титана, чи ні. Друзі, ну на цьому все. Всім дякую, що ви дивитеся відео. Всім гарного настрою. Всім пока.